Всім привіт! Якими б не були зовнішні чинники, початок навчального року ніхто не відміняв. Адже від знань та освіти залежить наше майбутнє. Звичайно, в поточних умовах навчання здебільше буде відбуватися в онлайн-формі, а отже вимагатиме наявності певних гаджетів. Тож ми підготували цю добірку, щоб вам було простіше організувати ефективний навчальний процес в домашніх умовах. Головним пристроєм домашнього класу має стати ноутбук. Це, звичайно, може бути і стаціонарний ПК, який надає більше можливості для модернізації в подальшому. Але, зважаючи на нагальні потреби, радимо обирати компактні варіанти. Якщо дозволяє бюджет, можна просто купити найпотужніший ігровий ноутбук. Але тоді пристрій навряд буде використовуватись для навчання. Насправді, для вирішення всіх завдань школяра буде достатньо процесора з 4 ядрами, 4 ГБ оперативної пам'яті, жорсткого диска на 500 гігабайт і вище, ну і бажано дискретної відеокарти. Дисплей радимо обирати з діагоналлю не менше за 15 дюймів і бажано з IPS-матрицею. На ноутбуці з такою конфігурацією без проблем можна буде шукати інформацію в інтернеті, користуватися офісними програмами, ну і, власне, відвідувати онлайн-заняття. Чудовим доповненням до ноутбука буде бездротова мишка. Користуватись нею набагато зручніше, ніж класичною дротовою. Вона має менші габарити, працює на будь-якій поверхні та за потреби на деякій відстані від основного пристрою. Ну а відсутність дротів означає, що немає чому плутатись, заважати та перетинатись у процесі експлуатації. Обирайте таку, яка подобалась майбутньому користувачеві зовнішньо, була зручною за габаритами та ергономікою. Щодо технічних характеристик, краще обирати мишку з можливістю з'єднанням як за радіоканалом, так і по Bluetooth. Тоді аксесуар буде сумісним не тільки з комп'ютером, а й з планшетом та іншими пристроями. Щодо типу живлення, обирайте, що для вас зручніше – батарейки чи акумулятори. Особисто я віддаю перевагу звичайним батарейкам, адже сучасні мишки споживають мало енергії і заряду вистачає надовго. Наступний корисний гаджет для школяра – планшет. Тут одразу перейдемо до характеристик, на які потрібно звернути увагу при виборі. Щоб очі вашої дитини під час користування планшетом менше втомлювались, його екран має бути якісним. Краще на IPS-матриці та з роздільною здатністю Full HD. А от швидкодія – не найважливіший параметр планшету для навчання, хоча повністю забувати про нього не варто, адже комфортну роботу із сучасними застосунками можуть забезпечити не всі пристрої. Краще, щоб процесор мав 4 або більше ядер обсягу оперативної пам'яті був 4 ГБ, а вбудований накопичувач не менше 16. Також буде непогано, якщо корпус планшету буде міцним. Не останнім за важливістю параметром для мобільних пристроїв є час автономної роботи, тому звертайте також увагу на ємність акумулятора. Ну, тут все зрозуміло. Без смартфону зараз нічого не відбувається, тим більше процес навчання. Це і зв'язок з вашою дитиною, і доступ до всіх необхідних матеріалів, який завжди під рукою, і фотоапарат, і засіб для розрахунку. Коротше, must have. Універсальний гаджет, без якого як без рук. Який саме обирати, вирішувати вам. Але краще, щоб він мав зручні для дитини габарити, адже для великих екранів є планшет і ноутбук. Хороша батарея, міцний корпус, камера, яка дає змогу творчого розвитку, продуктивний процесор, щоб все працювало швидко, ну і прийнятна вартість. Основні вимоги до дитячого смартфону. До речі, про вартість. В описі ви знайдете посилання на акційні пропозиції від нашого магазину. Та матимете змогу заощадити при купівлі гаджету для школяра. Останній гаджет в нашій добірці – бездротові навушники. На перший погляд, без цього девайсу школяр цілком може обійтись, але є безумовні переваги його використання, ігнорувати які не варто. По-перше, бездротові навушники сумісні з усіма гаджетами, про які ми вже розповідали в цій добірці, окрім мишки, звичайно. По-друге, навушники зменшують шумове навантаження на інших мешканців домівки під час уроку, а також ізолюють самого школяра від зовнішніх шумів, що дозволить краще зосередитись на предметі вивчення та менше відволікатись. Ну і по-третє, менше дротів, більше зручності. Який форм-фактор обирати, вкладиші чи повноцінні накладні наушники, залежить від особистих вподобань. Зважайте на час автономної роботи і обирайте моделі з більш потужними акумуляторами, адже заряду має вистачати на всі уроки. На цьому в мене все. Вдалих покупок та продуктивного навчання. Бережіть себе і своїх близьких. Па-па!